Всім привіт, народ! Слава Україні! Я радий вас вітати в себе на каналі. І починаємо ми наше відео про посів озимої пшениці реформ. З дуже незвичних кадрів робимо дисковку сівалкою Compact Solitaire по стерні соняшнику. Стандартні процеси, які відбуваються з кожним господарством кожного року, це зміна контурів полів. Хтось віддав якийсь пай, хтось забрав якийсь пай. Постійні перерахунки між сусідами, постійні, скажімо так, постійна робота з полями, з їх кількістю і все таке. Тому, як ви бачили в одному з попередніх відео, в нас там хлопці хочуть самі господарити, ми їм віддали один пай. Тут ще одні, не побоюсь того слова, чудаки, які нам зробили шахматку ні з того, ні з сього на полі, де було все добалакано. Тут є три господарства на одному полі великому. Все чітко, гарно поділилися, гарно домовилися, працювали так, не знаю, років 5 чи 6. І тут одному підприємству, бо то господарство не назву, стріло в голову зробити шахматку. І без попереджень, без нічого, заїхав джундір, повідворював контура тих паїв, тих небагатьох паїв, які в них є на даній площі. І приходиться тепер трошечки нам домовлятися по-іншому, тому якраз саме і тим займаємося. Зараз продіскуємо, у нас тут є, не знаю, вроді 5 гектарів треба нам добрати до нашого поля. Тому продісковуємо. Гнати сюди джокера не бачу ніякого сенсу. Це є раз, а по-друге, нема можливості, це є два. Тому що Аксіон там той здох. Як здох? Поломка, в принципі, не критична, але стояти він буде 2 дні, тому що обірвало кронштейн, який тримав натяжний пасок на генераторі. Обірвало вухо в генераторі. Тому будемо там трошечки проводити ремонт. Вухо постараємось заварити в генераторі, кронштейн замовили інший. Завтра вже буде, ну, але трактору прийдеться постояти 2 дні. Нічого страшного я в тому не бачу, але от бачите, був би трактор на ходу, приїхав би швиденько джокером продискував, і я би вже сіяв, а так трошечки мучимося. Тому що, коли я в себе робив ту пробну дисковку по падалиці, по-перше, я робив її по крутій діагоналі, по-друге, в нас набагато менша палка, і воно придисковувало все без проблем. А отут палка велика, палка лежача, в нас стояча палка, і проти шерсті трошечки незручно йти. Вона працює, та сівалочка, в таких умовах, але забивається. Тому перший слід положимо палку, а другий слід вона вже буде йти без забувань. Правда, прийдеться повилазити, подивитися, чи я не проткнув якогось шланга палкою, чи нічого не зробилося тій сівалці, бо може бути всяко. Ну і неможливо йти з великою швидкістю, 12 км більше вона поки що не пропускає. Якщо в себе на стерні я йшов по діагоналі зі швидкістю 17 км, проблем не було жодних, то тут деякі нюанси і незручності присутні. Бачите, от час від часу підгортає, приходиться піднімати, розвертатися і знову заїжджати. Ну, ще раз кажу, інакшої можливості в нас нема. От бачите, вже от є підгортання. Тому треба піднести, розвернутися. Сівалка пищить, бо я без насіння. Тому вона матюкається, показує, що в мене порожній бак всередині. Отака незвична робота, друзі. Чесно кажучи, навіть не думав, що мені прийдеться таку роботу робити, ну але, бачите, в житті бувають несподіванки, які так чи інакше трапляються в нашому житті. Ну, але це новий досвід, це питання можливості працювати таким агрегатом. Я вже тепер чітко розумію, якщо стерня, навіть якщо і висока, настояча, це норм. Але якщо стерня нахилена, тобто від безрядкової жатки,
треба або брати круту діагональ, або, або таке чимось рубати ту палку. Тому працюємо, друзі, далі. Пізніше ще раз включимось, коли вже будемо сіяти. Зараз я ще круг роблю, і це вже буде 5 гектарів. Тоді включимось, виставимо насіння і поговоримо далі про те, як все виглядає, про те, чи нормально це все. Виставимо глибину на цій ділянці, потім переставимо глибину на нашому ріпачанеску, тому що при однакових налаштуваннях сівалки глибина однозначно буде різною. Ну і тут, бачите, була оранка, дуже нерівний рельєф, прийдеться нам знов кілька років його рівняти. Це ще один плюс безвідвального обробітку ґрунту перед оранкою. Рівні, гарні поля, це важливо на сої, це важливо на обробітках, тобто на обмолоті, потім на подальших дисковках можна більшу швидкість розвивати. І це все одне за другим тягнеться, як то кажуть. Так, друзі, ну що, процес пішов. Отак виглядає дисковка з сівалкою Compact Solitaire від компанії Lemken. Так, не ідеально, так, далеко до Джокера, але порятуватися можна. І згодіться з тим, що це все одно досить цікавий і класний факт, і досить цікавий досвід для нас. Якби часом припирало, по нашому соняшнику, тобто після нашої жатки Олімок Драго Голд, можна спокійно в один слід сіяти пшеницю і не переживати. По таким обмолоту, бачите, палка доволі велика і палка наклонена. Треба або два сліди, або робити величезну діагональ, щоб можна було порубати за один слід. А так, в принципі, бачите, робота відбувається просто суперово. Там ще декуди палку піднімає, може, можливо, будуть якісь нагортання, а може і ні. Досію оцих 5 гектарів і тоді вилізу, повитягую ті всі палки, щоб вони десь якогось дрота мені не перебили чи щось типу того, за що саме більше переживаю, тобто контроль висіву і насінепроводи, щоб все було чітко. Але поки що ніби показує все норм, тому не бачу сенсу туди лізти, зараз просто висіємо у цю частину, де от нас по соняшнику, перейдемо на ту частину, де по ріпаку, і просто повидергуємо ці палки, які там нам не потрібні. Так само були палки під трактором, я вже полазив, що воно повідчіпляв, і все норм. Сіємо в зараз сорт Ражиті Реформ. Висів у нас 235 кілограм на гектар, що еквівалентно 4,7 мільйона. На календару у нас 25 вересня, ще кілька днів і оптимальні терміни підуть в небитьє, тому ми з Андрійком максимально швидко стараємось сіяти. Позавчора я посіяв 80 гектарів, вчора він десь 77, ну це були великі площі і довгі. А тут же ж у нас на цій площі також десь 80 з гаком гектарів, але тут шахматка, тому я не знаю, до якої години мені прийдеться це поле сіяти, але я все-таки постараюсь сіяти до того, щоб завершити цю ділянку. Ще проблемою в тому випадку в нас є те, що мені би не мішало поспати хоч трішки, бо я завтра зранку хочу втекти на таке дійство, як Агротернопіль. Воно вже сьогодні там відбувається без мене. Хлопці вже дзвонили за мною. Ну, не вийшло мені. Посівна перш за все. Завтра я, якщо стягну то все, то швиденько на годинки півтори скокну туди. І зразу ж, чим дужче, втікаю знову додому, тому що ще картопля на городі треба копати. Коротше, зараз такий момент просто бешений. В'йо, нема часу ні на сон, ні на якийсь відпочинок, ні на що. Тільки вперед, тільки робота. Я то прекрасно розумію, що цей тиждень буде такий напряжний, далі вже буде легше, тому і ніяких, як то кажуть, претензій немає, просто працюю і все. Так і має бути, друзі. Коли приходить момент, треба віддавати всі сили, аби його не втратити. І всю енергію, всю силу вкладаємо зараз в роботу, аби
якомога якісніше, а якомога якісніше вологу в ґрунт положити нашу пшеничку і потім мати якомога якісніші сходи. Від сходів, ви всі прекрасно знаєте, залежить як потім стан пшениці, яка зайде в зиму, так і в загальному урожайність нашої пшениці. Тому нема можливості відпочивати, ні про який відпочинок навіть мова не йде. Шуруємо з Андрійком. Правда, Андрійко вчора скоріше з'їхав, він з'їхав десь біля 12-ї. Але, правда, йому нічого не ламалося, йому нічого не треба було, скажімо так, втрачати час. Тому йому так швидше вийшло. Я ж затратив час зараз на дісковку цих 5 гектарів. Ну і зараз тепер треба мені десь приблизно 85 гектарів посіяти. Як то буде, я не знаю. Благо, трошечки добавив швидкості, зараз йду 14,5 кілометрів на годину, що мене тішить, до речі. Ну, а далі час покаже, як воно буде відбуватися. Головне, щоб без поломок, і все буде зроблено, і все буде чітко, друзі. Ну, а ви не забувайте вліпити нам отаку подобайку, підписатись на канал, хто ще не підписувався. Ну, а ми продовжуємо нашу роботу. Зараз розвернемося і включимось знову. Так, друзі, розігнали тут наш такий невеличкий животик був, от бачите. Розвернулися і сіємо далі. Глибину Назар попарпав, каже, 3-4 см, волога присутня, навіть на оцім соняшнику. Проблем з вологою у нас в цьому сезоні, Богу дякувати, нема. Ні проблем в плюс, ні проблем в мінус, що я завжди стараюся звернути вам на це увагу. Тому що даний посівний комплекс вологу, дуже перезволожений ґрунт сіяти не буде. Це буде мордерство, це буде геморойно і це буде неякісно. Тому ще раз повторюся, я вже неодноразово в своїх відосах казав, посівна пшениця для мене найважчий і найскладніший етап в сезоні, тому що я стараюся якомога швидше зробити цей процес, якомога в сухішому ґрунті, аби потім не мучитися в болоті, бо то все потім на мої руки, а я того не хочу. Я двічі мав такі нюанси. Один з них саме на оцьому полі, десь років, напевно, 6 тому. То був геморой. Ні, то не 6. Раз-два. Та, 6 років тому. Ні, 4 роки тому. 4 роки тому в нас був тут інцидент, тому я не хочу. Не хочу. І стараюся якомога швидше то все засіяти. Станом на даний час у нас лишається оця площа по ріпаку. Отам на горбочку ще одна площа по ріпаку, яку завтра, дасть Бог, Андрійко буде сіяти. І одна площа по соняшнику, яку ми зі студентом зробили. Ви бачили це відео. І далі будемо робити невеличку, напевно, паузу. Тому що ми паралельно не зможемо якісно підготувати ґрунт до посіву по цукровим буряку. І там ще буде дві площі по цукровим буряку, 150 гектарів. І буде все з посівною. Маю надію, що вона пройде успішно і безболісно, що немаловажливо. Ну, а хто хоче подивитися, як в нас закінчиться посівна, не забувайте підписуватись на канал. Не забувайте насипати нам лайкосів. Так, ще забитий датчик, 16-й. Стаємо. Так, глипнемо, що в нас там робиться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, шістнадцять. Є 16-й. Дивимось, що тут у нас сталося. Так, був. Є забитий. Так, все. Він вже не забитий. Щось вилетіло, щось було на павуку, я навіть не встиг замітити, що це. Якась, певно, непотрібна історія. Все, працюємо далі. Хто ще вагається, чи докупляти на свій посівний комплекс контроль висіву, рекомендуємо, друзі. Ага.
Так, і 16-й ще щось не засіяв. Стаємо ще раз. Стаємо ще раз. Що не то з ним? Так і не сіє. А чому? Щось всередині? Пішло. Пробуємо ще раз. І то може таки бути варіант, що ще в самому датчику чуть-чуть менший отвір, ніж в насінепроводі. І там в самому датчику може щось хапати. Зараз ми глянемо. Чуть-чуть здати назад. Аби не було просіву, і тепер можна чуть вперед, але акуратно. Так, сіє 16-й, 15-й і 4-й вийшли в мене вже з ладу, я їх повідключав. Що я хотів вам сказати, друзі, хто ще вагається, чи докупляти собі контроль висіву на сівалки, які б у вас вони не були, чи це Ніка, чи це отакий посівний комплекс, чи це будь-який інший посівний комплекс, рекомендую доставити. І якщо будете доставляти, обов'язково рекомендую доставити датчики на добрива. Це теж важливо, тому що ми завжди, знаєте, так, а сипеться, не сипеться, ну і фіг з ним, там побачимо, та й все. Но коли завалює четверту частину сівалки, цю велику, і добре вони сипляться, і в тебе таке строкате поле, там 4,5 метра є нормальна пшениця, півтора погана, 4,5 нормальна, півтора погана. Це дуже і дуже негарно, і це досить серйозно впливає на наш врожай, тому, повірте мені, цей комплект окупиться за одну лише посівну. Навіть, ну, як би там хто не казав, але це важливо, важливий і добрива, важливий і насіння, і важливий потім як візуальний вигляд вашого поля, так і потім ваш кінцевий результат. А ми всі до вас, з вами стремимося до того, щоб був якісний врожай, був хороший врожай, і на ці всі історії впливає дуже багато різних дрібниць. Одна з цих дрібниць – якісний посів, без просівів, без пересівів. І саме контроль висіву нам дозволяє зробити якісний контроль під час посіву. Це облегшує нам роботу, і це дає кінечний результат набагато кращий, ніж він в нас є. Так, друзі, продовжуємо працювати. Робота йде менш-більш адекватно. Якби не та шахматка, до речі, покажу вам. От дивіться, там от один пай, то зараз ми впремося в другий кусок, там далі корчі, звідти ще один пай я вам зараз покажу. І тут, коротше, на 90 гектарах три таких добрячих, чотири вже добрячих куски врізаних, плюс корчі досить по серйозній діагоналі. Тому, виходить, клин на клинові і клином поганяє. Колись ця площа була повністю з'єднана, вона мала 145 гектарів, і це було найдовші гони в нашому господарстві, 2 кілометри 300 метрів. Зараз навіть, от десь певно тих 5 гектарів, що я сьогодні додисковав, то там вже 1800 метрів, а решта так, по 600 метрів, по 1000 метрів. Я розумію, що це також довгі гони. Але коли я пам'ятаю, що там ті гони побільше, ніж 2 кілометри, то для мене це вже коротенько. Ось, ну, бачите, як падалечка. Там
До речі, то тим людям показую, які казали, залишай падалицю, будеш нормальний ріпак збирати. А, брехня, то все, люди добрі, не ведіться на ту всю історію. А, це все від лукавого, як то кажуть. Падалиця ріпаку – це зовсім нехороша справа. В першу чергу через загущеність, а в другу чергу через хвороби, а в третю чергу через брак певних мікроелементів, які ми не зможемо надати даним рослинам. Тому більше 2 тонн, ну я не знаю, при яких умовах можна зібрати більше 2 тонн з падалиці ріпаку. А в наших умовах 2 тонни, ну то ні про що. Навіть враховуючи те, що ми там зекономимо на обробітку ґрунту, на посіві і на насінні, це все одно не покриє ці всі втрати в якості урожаю майбутнього. Тому єдиний варіант, коли я підтримую залишання падалиці ріпаку на другий рік, це коли у вас абсолютно сухо, і ви, наприклад, якщо хочете зараз сіяти ріпак, там серпень місяць приблизно, ви хочете сіяти ріпак, у вас абсолютно суш, а на тих полях, де ви здискували минулорічний ріпак, проросла ваша падалиця, тобто ви вибираєте між тим, чи взагалі у вас буде ріпак і взагалі у вас його не буде, от тоді я, в принципі, погоджуся з тим, що можна падалицю залишати, тому що кращого варіанту у вас апріорі нема, а про ярий ріпак також нема про що говорити, тому що там теж більше 2,5 тонн зібрати, ну, дуже-дуже важко. Тому от той єдиний випадок, про який ми можемо говорити. А все решту я абсолютно не підтримую залишання падалиці ріпаку на наступний сезон в якості товарних посівів. То я так розказав, тому що я неодноразово чув такі поради для мене. Ну, тут бачите, ще один пай, біля якого ми розвертаємось. І от маємо між 2 паями довжину гонів десь біля 250 метрів. Недовго, правда, там, я знаю, кругів 4-5, але так воно є. Плюс до того купа клинів додається, тому що розпайоване це поле. Я не знаю, яку то треба було мати фантастичну уяву, щоб так чітко його розпаювати. Ну, то питання, як то кажуть, риторичне. Розпаювали та й розпаювали. Ось така от історія, друзі. Пробую якраз на цьому клапті ходити через слід, провіряємо навігацію, як вона себе буде поводити. Ну і що хочу ще сказати, я на початку сьогоднішнього дня з братом говорив і кажу, я не з'їду з тої площі доти, доки не закінчу її, тут там 85 гектарів. Ну, враховуючи те, що я тут по тих клинах накатався, в мене вже думка дещо помінялася, тому що не виходить мені 6 гектарів в годину зробити, виходить 4,8, більше не виходить. І це означає, що мені, якщо робити її, то там до годинки 6 ранку, то нереально, я не дотримую до того часу, хоча побачимо, як буде в нас робота йти. Але другий вагомий фактор, дивіться, яка хмариска лізе на нас, і ми маємо ж всі шанси, аби взагалі не досіяти сьогодні цю площу в будь-яких випадках. Тому що якщо почнеться дощ, то роботи, як то кажуть, не буде. Так що, як то кажуть, зарікалася свиня гімна не їсти. От так само і зі мною. Я казав, що я такий впевнений був, що я то все скінчу, а дулю з маком. От бачите, скільки ми з вами їхали, там хвилини дві, півночі чи півтори, і вже знову треба розвертатися. А могли би їхати далі і далі. Ну, маємо те, що маємо. Не то, щоб я жалівся, тому що люди мають в оренді ці паї, вони мають право її обробляти в натурі, де вона є. Тут нічого не докажеш. Але я, скажімо так, моя жалоба чи мій протест проти того, що ми там кілька років тому домовились, а вони бачать, що від них паї втікають з кожним разом все більше і більше. І рішили вони зробити нам такого защика. Але я то вважаю, як перед смертними конвульсіями чи що, я думаю, що так довго тривати не може. І що ми, що ті люди, в яких вони також повідорували в натурі,
ці паї похрестили, ми прикладемо максимум зусиль для того, щоб цю шахматку забрати на полі. Побачимо, як воно буде, попереду ще кілька років, але ці процеси вони постійні зміни контурів полів, там хтось забрав, там хтось віддав. Я думаю, що так відбувається по цілій Україні, так відбувається завжди і всюди. Поділіться, будь ласка, в коментарях, як у вас відбуваються от такі схеми, як там. Чи часто люди забирають паї, чи часто люди додають паї. Як відбувається рух землі у ваших господарствах, цікаво мені. Тому що в нас так десь, не знаю, там плюс 5, мінус 10, мінус 3, плюс 12. І отак весь час коливається кожного року, що в плюс, що в мінус. І приблизно стараємося тримати кількість землі однакову. Не то, щоб ми стремилися до збільшення земельного банку, воно нам не потрібно, нам вистачає для обробітку цієї землі, яка в нас є, але і не хочемо зменшувати наш земельний банк, тому завжди якісь є, скажімо так, тьорки. Ось, бачите, знов кілька хвилин проговорили, та яких кілька, та хвилину ми з вами проговорили і знов доїхали до місця розвороту. Розвертаємось, піднімаємо сівалочку, розвертаємось і шуруємо в другу сторону. І так, ще напевно, кружків зо 4, зо 3, якось тако буде. А далі вийдемо на трішечки довші гони, метрів ще на 100, а потім клином будемо виходити ще на довше. І як тільки-тільки ми вийдемо на довгі гони, там десь буде кілометр 300, так зразу з другої сторони буде поле йти клином і буде йти до зменшення. І отак клин на клинові. Я без перебільшення, просто якщо я сьогодні досію це поле до кінця, я вам покажу його геометрію. Бачите, отут, де от лінія відбита, це було 1800 метрів довжина, а тепер тут клинчик, бо були курчі, тут клинчик з другого куску курчів, тут допаю клинчик, тут оця врізка от біла, бачите. І от між білими врізками ми зараз ходимо, тоді далі буде тут клин, і далі буде тут клин, і тут на куті ще один пай. І так, так, турбінка виключилась. Заговорився я з вами. Нечайно задів. Добре, що хоч повідомляє вся апаратура, що стався збій в роботі. І зараз ми то діло легенько поправимо. Такі от питання, де воно у нас виключилось. Десь приблизно отут. Так що, друзі, якось так, почали ми роботу біля півтретьої, напевно, друга ми почали роботу. Посіяли вже 23 гектари, тому зовсім не так легко і не так просто буде, як я собі то уявляв. Швидше за все, що я не завершу цієї площі навіть до одинки четвертої, тому сіяти десь будемо приблизно до третьої ночі, тому що треба поспати. Завтра все-таки хочу втікти на виставку «Агротернопіль», хоча б на годинку там побувати, годинку-півтора, ось. І далі втікаю назад додому, бо буде купа роботи. В будь-якому випадку, навіть якщо і буде дощ, то все одно роботи вдома буде дуже багато. Аксіон 940 трошечки нам підустав, не знаю, чи вже казав, чи не казав, відломило кронштейн, який тримає натяжний ролик, і відломило кронштейн, який тримає кусок, ну, який тримає генератора, і кусок вуха в генераторі теж відбило. Тому генератора постараємось заварити, кронштейн замовив на завтра, мав би бути, тому завтра день ремонту, то однозначно. Або вечір ремонту, якщо в день буде картопля. Так що, друзі, якось так. Постараюся, до речі, вам відзняти процес збирання картоплі на городі. Ви любите ці відоси, які не дуже по тематиці наші.
не з господарства, як то кажуть, тому постараюся тримати вас в курсі. Ось так відбувається процес, друзі. Туди-назад, гектари потихеньку йдуть. Не так швидко, як хочеться, ну, але нема про що говорити. Я вже вам всю ситуацію змалював, як воно в нас виглядає, тому більше нема як... Нема далі вести полеміку про що. Вітер такий, що аж шапку зносить. Щось намічається на дощ, хоча й не обіцяло. Не знаю, чим то все скінчиться. Але ми працюємо. Пшеничка засипана. Ражиті реформ. Зараз ще трошечки добрив досипемо. І буде ляльон. Працюємо, друзі, працюємо. Я втримався. Повезло. Ну що, друзі, ось і дощик. Не заставив себе чекати. Поки що йде дрібненький. Ну а як додалі побачимо. Ну, все одно мене та погода поки що не тішить. Продовжуємо, народ, нашу роботу. В нас трошечки перепадали дощики. Трошечки не мав як включитися, тому що поспішав по максимуму швидко посіяти, бо думав, що вже треба з'їжджати. Ну, але після, напевно, трьох хвиль дощу все-таки вдалося втриматись на полі. Бачите, пилюки вже нема за сівалкою. Але робота ще йде адекватно, не ліпить. Просто трошечки сівалку припорошило. Ну, але робота продовжується, що не може не радувати. Ну що, наша робота потихеньку підходить до завершення. Без 10-4. 70 гектарів по дуже крутому полю. Тут клинчик, там клинчик, там корчі, тут пай. Ну, коротше, як я і казав з самого початку, що зовсім не весело тут працювати зараз, ну, але то нічого страшного. Посіяв би, може, ще й більше, але солярка вже на закінченні, тому роблю ще за два кружки, щоб по максимуму висіяти насіння і... Тікаю додому, трошечки треба покимарити, то що завтра все-таки, думаю, втічу на кілька годин на Агро Тернопіль, поспілкуюся з людьми, поспілкуюся з компаніями. Сьогодні досить багато людей мені писало, дзвонило, питалися, чи буду. Ну, як бачите, сію сьогодні, а завтра все-таки, ну, скажімо так, втічу з дому, але аби хоч трошечки почути тої атмосфери, яка завжди приємна, яка завжди надихає, тому обов'язково будуть відоси звідти. Щоб не пропустити їх, підписуйтесь на канал, ну і поставте вподобайку нам за наше відео. Поділіться враженнями, як вам сівалочка Compact Solitaire по стерні спрацювала, по стерні соняшнику. Ну і взагалі підтримайте наш канал коментом. Ну, на цьому будемо завершувати. Дякую вам за увагу. Дякую, що дивитесь. До нових відео, до нових зустрічей. Слава Україні! Слава Збройним Силам України! Щастя, здоров'я, много еліт!